В Україні запрацюють нові правила маркування продуктів. Відповідний закон вже ухвалила Верховна Рада. Він захистить споживачів від обману. Зараз склад, зазначений на упаковці, часто не відповідає вмісту. Коли товари з новим маркуванням з'являться на полицях і які штрафи чекають на порушників, знають наші журналісти. Для пані Людмили деякі продукти під забороною, тому жінка завжди уважно читає вміст. Каже, нерідко написи на упаковці важко розібрати. От мені, наприклад, жирного творога не можна. Хотілося б творог взяти, я його боюсь брати. Я не знаю, що там. Треба очки доставати, і то погано видно. Найбільше обману в маркуванні саме молочної продукції, розповідає експерт з безпечності продуктів. Наприклад, масло має цілих 3 терміни придатності. Є 35 днів температурний режим, є хранення 60 днів, а є 75. От тепер як определити, скільки там масла храниться? Через те, що на заморожених морепродуктах не вказують масу льоду, покупець може переплатити до 40% вартості. Чи була риба повторно заморожена, взагалі не дізнаєтесь, бо за чинної норми таких даних не вказують. При повторній заморозці якісні характеристики продукції падають. Потребитель должен знати, що він покупає, сознательно. Аби зробити вміст товарів зрозумілішими для споживачів, у Раді прийняли закон про нові правила маркування продуктів. Насамперед, на етикетках збільшать шрифт. Ті інгредієнти, які, наприклад, можуть спричинити алергічну реакцію, вони повинні маркуватися з певним виділенням або кольором, або жирним шрифтом. Окрім того, тепер дистриб'юторів змусять інформувати, чи попередньо розморожували продукт, а також детально розписувати харчові добавки. За порушення на виробника чекає штраф від 20 тисяч гривень. Виробники мають можливість реалізовувати на ринку продукцію з старим маркуванням, зроблений перехідний період 3 роки після набуття чинності законом. Такий термін обрали, щоб виробники встигли повністю перейти на нове маркування і не закладали витрати на нову упаковку у вартість харчів. Олена Тутель, Віра Качмар, Андрій Шишлов. Деталі.